Коли людина каже: для чого ж ви його відпустили? Він цього не чекав, ніхто не чекав. Він не збирався помирати, він збирався захищати свою країну. Чути це постфактум від жінок, чиї сини живі, здорові, слава Богу, що вони живі, здорові, дехто за кордоном. Але навіщо ви його відпустили? Ця фраза, вона просто вбиває насправді. Вона людину рве на шматки зсередини. А що ви відповідаєте людям в таких ситуаціях? Вітання усім, це «Планета людей». Тут ми шукаємо і знаходимо ліки від зневіри. Мене звуть Володимир Біглов, і наша гостя сьогодні – українська письменниця та комунікаційниця Вероніка Карачевська. Вітаю вас. Вітаю. Сьогодні більшу частину розмови ми будемо базувати на вашій книзі «Сага Марсового поля». Розкажіть, будь ласка, що таке Марсове поле і який ви маєте до цього стосунок? Марсове поле – це поле почесних поховань наших військових, яке знаходиться у Львові. І насправді раніше я до нього мала лише той стосунок, що ми приходили туди гуляти і кататися з дітьми на санчатах, тому що це була велика відкрита територія. Але з того часу, як в 2022 році відбулось повномасштабне вторгнення, це доволі сумнозвісне місце, і зараз там знаходиться поле почесних поховань. І насправді Марсове поле – це те місце, куди я і моя родина зараз приходять доволі часто, тому що там похований мій молодший брат. Його звуть Микола Забавчук, і йому було 25 років на момент загибелі на Донеччині. Я, з вашого дозволу, процитую. «Мам, а що можна зробити? Ну, мам, що зробити? Можливо, можна знайти лікаря, продати всі іграшки і віддати всі наші гроші, щоб його оживити». Так запитує ваш син, хрещеник вашого брата. І ви в книзі взагалі дуже детально описуєте різні важкі моменти. Від запаху в морзі до того, як повідомити батькам. Чому для вас було важливо провести читача чи читачку через цей досвід? Я розумію, що може це почасти дуже відверто і якось занадто відкрито, і може травмувати людину, яка це читає. Але, знаєте, я думаю, що люди про це повинні знати. Люди повинні розуміти, як себе почувають сім'ї, які втрачають на війні молодих людей. Ті, хто не проживає втрати, для того, щоб оця бульбашка розширювалася, для того, щоб ми, знаєте, не ділились на тих, ті, хто втратив, і ті, хто ні. Для того, щоб ми могли об'єднуватися, а не навпаки розділятися, люди мають розуміти. Тобто оця емпатія, вона ж не з'являється ні звідки. Тому я вирішила цим поділитися в книжці. Пробачте, будь ласка, що я запитаю у вас про це, але зрештою це є у книзі. Яким був момент, коли ви дізналися цю новину? Я збиралася поїхати з сім'єю в Карпати, пакувала валізу. І залишалося 2 години до виїзду. Було дуже жарко, був липень. І мені зателефонувала наречена мого брата, її звуть Олександра. І вона зараз, до речі, в Києві працює в патронатній службі. Вона попросила мене вийти на вулицю і підійти на такий маленький майданчик біля нашого дому, де ми паркуємо автомобіль. І я вийшла. Я коли йшла, точно пам'ятаю, я добре пам'ятаю, в чому я була одягнута. Я добре пам'ятаю, що я думала. Я думала, в мене було в голові, крутилося таких 2 дуже простих думки. Перша, цікаво, що потрібно, що вона хоче. Можливо, вона вже знає, де він, тому що він не виходив на зв'язок певний час. І ми не знали точно, де він знаходиться.
Але я б була впевнена, що все в порядку. Ну, тобто, в мене не було думки про те, що він загине. А друга, я думала, що, можливо, він щось їй передав, і вона хоче показати. Коли я прийшла, вона там чекала з найкращим другом Миколая, його звуть Михайло, і з дружиною Михайла. Вони були троє, вони товаришують. Вони товаришували доволі довгий час. Вона мене взяла за руки і почала говорити: ти тільки, будь ласка, не хвилюйся, ти от так от сядь, може, ти присядь. Вчора Коля загинув. І вона почала пояснювати детальніше, що сталося, як це сталося, про те, що це їм сказав побратим, про те, що Михайло почав вночі дзвонити, вони про це довідались вночі. А в мене була перша думка, ну, по-перше, я думала, що це жарт. Я абсолютно не прийняла можливість такого варіанту. І я сказала: ні, дивись, чекай, такого бути не може. Тобто в мене взагалі таке враження, що в мене відключилася повністю одна півкуля мозку, у мене включилась повна рація. Я сказала: дивися, значить, ми зараз спочатку будемо телефонувати його командиру, його побратимам, тому що поки я не поговорю з тим, хто його знав особисто і хто бачив тіло, я в це не повірю. Ми почали телефонувати. Навіть не так, я попросила чоловіка зайти до моїх батьків і взяти так, щоб вони не помітили маленький аркуш паперу з записаними номерами телефону його побратимів і командира. Тому що в нас не було зв'язку з його побратимами, з командиром. Він не хотів ділитися, а коли він їхав на схід, він залишив нам декілька номерів. Чоловік прийшов, приніс мені ці номери. Ми стояли на цій парковці. Я присіла і почала дзвонити. І от перших декілька хлопців мені сказали: ну, поки що офіційно він зник безвісті. Ну, хоча було все зрозуміло. Я розуміла, що вони просто не можуть мені сказати. А в кінці я додзвонилася до його командира, який став йому за короткий проміжок часу, як виявилося, другом. Тарас. І Тарас мені підтвердив, і він сказав, що так, вчора вночі загинув. Він з двома побратимами загинув. Вони загинули втрьох. Вони були в розвідці. Вони знаходилися в школі поблизу Краматорська. В цю школу прилетіли 2 іскандери. І вони всі загинули. Тарас, командир Миколая, мені це підтверджує. І я сиджу і розумію, що я взагалі не розумію, як мені взагалі зараз про це сказати батькам. Бо я розумію, що я це маю сказати батькам, тільки я. Я не розумію, наскільки, в принципі, в цій реальності це можливо. Бо ти не можеш повірити в це, ти це не приймаєш ніяк. Я абсолютно десь, знаєте, ще на підсвідомості грає фоном марш, що це все жарт, що це все неправда, що зараз хтось посуне декорації, вискочить конферансьє і скаже: ми вас гарно розіграли. А потім я пішла додому говорити батькам. І я прийшла, сказала спочатку
Я дуже добре пам'ятаю теж цей день. Мама покликала товаришку, яка мала її фарбувати волосся. Мій чоловік попросив її дуже швидко піти, нічого не пояснювати, просто відвів в бік і попросив вийти. Я запросила батьків в вітальню, попросила їх сісти і сказала про те, що я просто сказала, Миколай загинув. І я дуже прямо бачу цю картину зараз, вона в мене перед очима. Мама дуже довго кричала. Мама кричала так, що просто, мабуть, чули стіни сусіднього будинку. А тато почав також дзвонити всім побратимам. Я йому відразу дала номер телефону його командира. Він ще раз подзвонив, і Тарас ще раз підтвердив. І потім просто почалася якась низка днів, коли ти живеш і абсолютно не ідентифікуєш це зі своїм життям. Це не твоє життя. Тебе взяли і просто кинули в сюжет якогось фільму, і ти змушений там знаходитися. І ти хочеш повернутися назад до себе і не можеш. І я не розуміла, в якому я житті. Це не було моїм життям, і чому я маю там знаходитись. Коли через декілька днів ми дуже чекали, щоб його привезли. Нам було критично важливо, щоб його привезли. Тому я насправді дуже бажаю всім, в кого зниклі безвісті чоловіки. Я бажаю, щоб вони повернулись живими. Або якщо вже так стало, що вони загинули, щоб їм їх повернули. Тому робота людей, які працюють з поверненням полеглих, це дуже важлива праця. І коли його привезли, і ми пішли на опізнання, я також дуже добре пам'ятаю цей день. Я бачила тіло, але я не бачила там свого брата, його там не було. Його там просто не було. Це просто була оболонка. Я знала, що він абсолютно десь в іншому місці. І я розумію, що з точки зору, мабуть, психотерапії, психології це можна пояснити. І можна сказати, що такий спосіб розум дистанціюється, захищаючи себе. Але я абсолютно точно розуміла, що це його тіло, але це не він. А він зберігся в спогадах, в тому, яким він був, в тих людях, які приходять зараз на Марсове поле і дякують йому. І до нього приходить так багато людей, і я впевнена, що насправді, знаєте, нас дуже багато добрих людей, хто не прожив втрату, але вони приходять на Марсове поле дякувати до незнайомців. У нас є декілька могил солдатів. Мені дуже подобається цей вислів. Солдат, чиє ім'я знає Бог. От у нас є декілька могил солдатів, чиє ім'я знає Бог, і до них приносять квіти. І коли говорити про цю підтримку, цю небайдужу присутність, достатньо просто розуміти, що є ті, кому дуже болить. Або ті, хто загинув, захищаючи твою країну, в якій ти живеш. Просто прийти туди, походити. В мене є товаришки, які не втратили нікого, але вони ходять на акції підтримку повернення полонених. В мене є дуже багато друзів, які приходять на Марсове просто так. Це важливо. Я думаю, що насправді суспільство в нас робить те, що ми хочемо об'єднуватися, що ми не хочемо кожен закритись в своїй бульбашці і пильнувати лише власного города, власної кухні. Тому що людьми нас робить, власне, підтримка інших, відкритість, доброта. Я відверто вам скажу, що коли я читав книжку, мені хотілося плакати на кожному рядку. Це, як ви називаєте, вакцина емпатії, вона працює.
Тому я дуже дякую вам. Але я поставлю вам інше питання. От ми говоримо про людей, які не мають такого досвіду. Вас не бере злість від того, що є люди, які живуть своє звичайне життя, наче нічого не трапилося. Хтось долучається до зборів, до якоїсь допомоги, хтось просто ходить на роботу і ввечері повертається додому. Ні, мене не бере злість. Ви знаєте, мене ніколи, в мене жодного разу не виникало бажання, щоб люди пережили щось подібне, тому що я цього нікому не бажаю. Але я хотіла би, щоб ці люди розуміли, що поруч з ними можуть бути люди травмовані. І, по суті, рівень толерантності в нашому суспільстві, на жаль, напрочуд низький. На жаль, так і є. І це проявляється в дуже багатьох сферах. І родини полеглих – це доволі, насправді, інклюзивна група людей. Тому що тригером стає практично все. Тригери на кожному кроці. Для людей, які втратили, особливо перший рік або навіть декілька років, тригери знаходяться всюди. Я бачила свого брата в кожному військовому, абсолютно в кожній людині в пікселі на вулицях. А людей в пікселі на вулицях багато. Я не кажу, що не потрібно носити піксель, бо це неможливо, так? Але знаєте, момент взагалі толерантності і спілкування з людьми на щодень от в побуті, він дуже потребує великої роботи. А особливо, коли ти знаєш, що людина втратила. Тому... Наведіть приклади, от які ситуації стають тригерними? Перше, це коли люди дізнаються, що в тебе в сім'ї загинув хтось там. Бувають дуже різні реакції. І дуже часто перша реакція проявляє, в принципі, рівень емпатії, емоційного інтелекту людини, особливо тоді, коли людина каже: «Для чого ж ви його відпустили?» І ця фраза, вона така, настільки, вибачте за жаргон, ходова, що це просто, особливо коли це чує мама, от уявіть собі, це чує мама 25-річного сина, навіщо ж ви його відпустили? Яка в неї і так дуже багато всередині болю, і в неї дуже багато сумнівів, десь самозвинувачення, десь знецінення себе як матері. Тому що, хоча наша мама розуміла, вона сказала, що я знаю, за що пішов воювати мій син. Тобто моя мама не зупиняла брата, коли він йшов на війну. Але чути це постфактум від жінок, чиї сини живі, здорові, слава Богу, що вони живі, здорові. Дехто за кордоном, слава Богу, це їхній вибір. Ми абсолютно жодного осуду, це їхня справа. Але навіщо ви його відпустили? Ця фраза, вона просто вбиває насправді. Вона людину рве на шматки зсередини. А що ви відповідаєте людям в таких ситуаціях? Ми починаємо пояснювати, для чого відпустили. Тобто тут в цій ситуації головне, знаєте, не зламатися, а так от зібратися, оцю всю внутрішню броню на себе начепити, стати, гордо плечі випростати і почати пояснювати. Ніхто не зупиняв, тому що це обов'язок чоловіка, який прийняв своє рішення. Він цього не чекав, ніхто не чекав. Він не збирався помирати, він збирався захищати свою країну. А от що ще не варто казати людям, які пережили таку втрату? От, крім навіщо ви його відпустили? Давайте топ-5 фраз. Окей. Через рік стане легше. Через рік не стає легше. Давай підемо кудись розважитися, давай підемо кудись. Тобто не потрібно людині цього говорити. Людині можна запропонувати це делікатно, натяком. Знаєте, коли бажання допомогти дуже очевидне і таке дуже нав'язливе, воно відразу викликає бажання відмовитися. Дистанцію, витримати дистанцію. А коли є бажання дати небайдужу присутність, небайдужа присутність – це те, що насправді потрібно. Це дуже відкриває, це допомагає насправді.
Якщо нас зараз дивиться той чи та, хто хоче підтримати людину, яка переживає втрату, що ви порадите цій людині? Емпатію, небайдужу присутність і Небайдужа послухати, присутність. що це. Так. Знаєте, насправді ж всі дуже індивідуально переживають втрату. Всі дуже по-різному, ми всі різні. І якщо ти знаєш людину, тобто якщо це не якийсь далекий знайомий, то деколи краще запитати. Просто запитати, що я можу для тебе зробити. Чи ти хочеш, щоб я сьогодні побула, чи побув біля тебе? В мене була товаришка, значно молодша, котра, здавалося б, не мала мати оцього емпатичного пулу, якщо так можна висловитися. Вона просто телефонувала і питала, коли ти йдеш до Миколи, скажи, будь ласка, чи ти сьогодні йдеш до Миколи? А я ходила перший рік практично щодня. І вона питала, можна я з тобою піду? Це дуже просте питання, можна я піду з тобою відвідати твого брата? Вона приходила, приносила квіти і просто сиділа біля мене. Часом ходила по Марсовому полю і дякувала. І це все, це було дуже цінно, цього було достатньо. І насправді піти разом з людиною до могили, це часом допомагає. Можна зробити з людиною разом салат, можна прийти, випити чаю, можна прийти, принести якусь дрібничку, подарувати квіти. Просто так. Просто так. Не робити це великим жестом підтримки. Комусь потрібно усамітнення. Але насправді ми всі хочемо бути в спільноті, так чи інакше. Ми хочемо бути серед людей. І коли люди йдуть до нас, коли вони відкриваються, коли вони не підтримують, знаєте, за методичкою. Тому що не існує методички, як бути чуйним. Чуйність, вона не має рецепту, вона в простих речах щоденних. Але методички немає, є етикет. Як ви ставитеся до цих словосполучень з двох слів? Там «мені шкода» чи «мої співчуття»? Це ж таке, як... Вони дуже добрі, вони мають бути. Це, власне, якраз в рамках етикету. Просто йдеться про те, що спочатку є вони, але якщо є бажання підтримати повсякденні далі, тоді вже зовсім інша справа. Тоді вже треба трошечки глибше відкритись самому для того, щоб підтримати іншого. Ви в книзі пишете про аватар, яким наче керуєш. Тобто це не ти, це наче от в комп'ютерній грі ти керуєш кимсь, і в перші дні, тижні, місяці після втрати це дозволяє триматися, так? Бо наче це відбувається не з тобою. Але чи існує ризик, що цей аватар перетвориться на тебе, що ти станеш аватаром себе? Я думаю, так. Я думаю, існує. І я думаю, що я сама такий доволі тривалий відрізок мого життя була таким аватаром, на жаль. І, знаєте, є ж 3 базові реакції. Тікай, бийся або завмри. От моя, мабуть, базова реакція була першою завмерти. Я завмерла. Тому я думаю, що є такий ризик. І треба собі допомагати. Собі треба вміти допомогти. І дозволити іншим собі допомагати, якщо вони приходять з пропозицією допомоги. Але це треба спочатку зрозуміти. Як ви це зрозуміли? Я це зрозуміла доволі пізно, на жаль. Я це зрозуміла, на жаль, доволі пізно. Тоді, коли я зупинилась. Тому що спочатку я завмерла, а потім я дуже швидко побігла, занадто швидко. І в який момент, от мені справді цікаво, коли ви, я не знаю, сіли, зупинилися і зрозуміли, що це неправильно, що потрібно відкриватися? Знаєте, окремим людям я почала відкриватися відразу. А якщо говорити про світ загалом, то я відкрилась тоді, коли я довідалася про свою хворобу.
тоді, коли я просто перестала бігти в щоденній гонці і взяла дуже багато часу для себе. У вас онкозахворювання, ви зараз Так. видужуєте. Так. Що вам дає сили? Цей загальний контекст війни, втрата 25-річного брата Миколи. Ви дізнаєтеся про складний діагноз. Що вас тримає? Як ви тримаєтесь? Ну, по-перше, я вірю в Бога. Я дуже люблю людей. Я вірю в те, що в мене ще дуже багато справ в цьому житті. І я впевнена, що якщо на те Божа воля, то я ці справи зроблю. То я буду рухатися в тому напрямку. Тому що я зараз чітко розумію, я відчуваю, що я не просто так досі жива. Бо з моїм діагнозом, насправді, якщо він не лікується, людина живе від 6 до 12 місяців. Зараз через місяць буде, через 2 місяці буде рік, як мені його поставили. Я жива і прекрасно себе почуваю. На підході нова книжка, я підозрюю. Так. Ви кажете, що ви вірите в Бога, але ви ж з Богом і сварилися. Я не те, що сварилася. Я в якийсь момент, напевно, в нього вірити перестала. Я думаю, тут я дала тріщину. Я засумнівалася в його присутності, в його справедливості, в його існуванні, в принципі. Але я думаю, знаєте, Бог це насправді я не є дуже релігійна людина. Я не про релігію. Я про вищу силу і вищу справедливість. І про те, що коли я йшла раніше на Марсове поле, я йшла з розумінням несправедливості, болю і втрати, з відчуттям. А зараз я йду і я відчуваю радість і вдячність. Я вдячна, я відчуваю радість, вдячність і любов. Радість. Радість. Тому що я знаю, що люди, які віддали своє земне життя за таку високу мету, попри все, що говорять, попри те, що я знаю, зараз це, можливо, не найкраща фраза, я зараз скажу, коли говорять про військові договорняки, про здачу позицій, про загибель людей даремно, марно, несправедливо і так далі, і тому подібне. Попри це все, я вірю, що люди, які віддають своє життя за своїх ближніх, за свій дім, в захисті, тобто в них є намір захистити, в них є намір бути чоловіком, бути воїном, бути гідним. І такі люди, вони йдуть до вищої сили. Я в це вірю. Тому я думаю, що вони всі з Господом. У мене виникло ще одне запитання. Якщо я не помиляюся, між днем, коли на подвір'ї будинку, де в різних квартирах ви жили із братом, ви зустрілися із його побратимом і нареченою, і почули цю жахливу новину. І моментом, коли вам потрібно було вигадувати подарунок для мами на день народження, минуло дуже небагато часу, так? Так. Кілька тижнів. Менше. Миколай загинув 21 липня, а в мами день народження 30 липня. Це 9 днів. Це було 9 днів по Миколаєві, день народження мами. Ви все-таки пішли купувати подарунок? Так. Чому? Це було важливо. Для неї, для мене. Її потрібно було привітати з днем народження. Я собі не уявляла, що я її не привітаю, і він би привітав. Я виконувала цю місію за нас двох. Я вибирала цей подарунок за нас двох. І не вибрала? Вибрала. Ви вибрали 2? 2. І принесла до нього на Марсове поле радитися. Я вибрала 2 медальйони з зображенням Святого Миколая, срібні. Я принесла і сиділа дуже довго біля могили і не могла обрати. І в якийсь момент прилетів голуб і почав ходити біля могил. Хоча це насправді дурниця, але так було. І я вибрала один медальйон, подарувала його мамі, а другий я подарувала його найкращому другові. Михайлу, той, котрий був
в момент сповіщення мене про його загибель. Ви ще там пишете 2 слова «світові байдуже». Коли дізнаєтесь про цю новину, і це, як кадр з кіно. Ви дивитесь тих самих голубів, які люди, машини, життя триває. Світові справді байдуже. Ви знаєте, я думаю, що глобально і так, і ні. Життя має тривати, життя продовжується. Якщо ми прийшли в цей світ, то ми живемо кожен йде свій шлях. Ми допомагаємо нашим близьким, нашим друзям. Ми можемо зробити щось більше для інших людей, для тих, кого ми не знаємо. Але кожен йде своїм шляхом. І коли щось змінюється, а світ про це не знає, так, світові байдуже. Але ми в силах це змінити. Ми в силах розповідати світові, ми в силах змінювати світ. І я думаю, що ми можемо робити дуже багато для того, щоб робити світ краще. Люди, які дивляться наш проєкт не вперше, які бувають на планеті людей кожного разу, коли ми проводимо сюди цікавих гостей, уже точно знають, що у нас тут на столі лежить велика синя книга, яка так і називається «Планета людей». Я просто зараз запрошую вас стати учасником чи учасницею спільноти The Ukrainians за лінком, який ви знайдете в описі до цього відео. Окрім різноманітних сюрпризів і подарунків, ви точно отримаєте журнал художнього репортажу Reporters, але також отримаєте нагоду стати власником чи власницею цієї книги «Планета людей», яка буде в єдиному екземплярі. Усі наші гості залишають тут таємні послання, які зможете прочитати тільки ви. І зараз я попрошу вас, Вероніко, залишити послання у цій книзі. Прошу. Що би ви написали другові чи подрузі, які зараз відчувають зневіру? Тепер, щоб люди точно знали, що послання залишили ви, а не ми написали своєю рукою, ми зафіксуємо це з допомогою фотоапарату. Усміхайтесь. Все, ви знаєте, що далі робити. Махайте. Клас. Потім будемо вклеювати. На Марсовому полі зародилося таке явище, яке ви називаєте Марсова родина. Що це за спільнота? І найголовніше, яку силу ця спільнота дає тим, хто до неї належить? Тоді, коли загинув мій брат, на Марсовому полі було буквально декілька десятків могил. І люди, здебільшого жінки, які приходили до своїх рідних, дуже швидко між собою знаходили спільну мову, підтримували одна одну, підказували, допомагали. Чому? Тому що закономірно люди в такій ситуації, вони зближуються. І зараз, я думаю, це зовсім по-іншому. Бо, якщо не помиляюся, близько 1000 могил зараз вже є на Марсовому. Хоча, гадаю, все одно люди, в кого могили рідних поруч, вони так чи інакше спілкуються. І тоді, 3 роки тому, коли загинув мій брат, то ми потоваришували, познайомилися з жінками, дівчатами, чиї сини і чоловіки, брати, поховані поблизу мого брата. Ми потоваришували настільки, що ми запрошували одна одну на день народження, ми створили спільну бесіду в месенджері, бігали забіги, організовані, по-моєму, я не пригадую, менше з тим. Це забіги про полеглих, про пам'ять полеглих. І це все дуже об'єднує. Багато хто робив збори, ці збори підтримуються. Зараз ми також підтримуємо зв'язок, але вже набагато, я принаймні, менше, тому що в мене так склалися життєві обставини, що я зараз
мало часу проводжу у Львові. Але в цілому, наскільки я знаю, то навіть є громадське об'єднання «Марсова родина». Угу. І навіть є громадська організація. Тобто люди об'єднуються. І, зокрема, жінки, які шукають підтримки в цьому, вони її знаходять. Ще одна цитата, яка вражає. Крізь рани в нас проникає світло. Це дуже красиві слова. Але чи справді це так? Тому що крізь рани в нас заглядає темрява. Крізь рани в нас заглядає темрява, це правда. Та я гадаю, знаєте, ми самі обираємо, що пускати через наші рани. А якщо ми подивилися в безодню, ми завжди маємо можливість відкрити очі і подивитися на світло знову. І це світло буде набагато яскравішим. Бо після загибелі мого брата я відкрила в собі дуже багато любові. Я відкрила дуже багато світла, яке було в ньому, яке я, можливо, не завжди помічала, яке затиралося буднями, повсякденністю. Знаєте, коли їдеш далеко з дому і потім повертаєшся, тоді ти бачиш такі дрібниці, ти бачиш таку красу, якої ти не помічав, коли ти живеш в цьому домі. І так само тут. Це потрібно просто побачити. Я думаю, що світло є всюди, його треба бачити, його треба хотіти побачити насправді, його треба захотіти побачити. Я б дуже хотів, щоб багато людей прочитали вашу книгу «Сага Марсового поля», тому що я не був особисто знайомий з вашим братом. Але з тих дрібниць, таких, дуже відчувається, що ви спочатку писали листи до брата, тому що там є якісь дуже прості речі, так не напишеш для художнього образу чи ще чогось. Власне, з цих маленьких деталей виростає дуже красива людина. Ви кажете, що після загибелі брата ви відкрили про нього багато нового, як повернення додому після мандрівки. Що ви відкрили про нього? Я зрозуміла, наскільки крутою людиною він був, якщо так можна сказати. Він дуже багатьом людям допомагав. Я не знала про це. Він ніколи цим не хизувався, він далеко не всім ділився. Дуже багато людей його знали, відгукувались про нього, як про неймовірну людину. Він був дуже простим. Він дуже багато за кого вступився. Він був прекрасним спортсменом. І коли приходять його побратими по спортивному клубу, його тренер, розповідають, як він проявляв себе на змаганнях. А чим він займався? Він займався кікбоксингом і пауерліфтингом. А я про це, він не ділився такими подробицями. Тобто я знала про якісь конкретні змагання, я знала, що він ходить на тренування, багато про що я не знала. Я зрозуміла, що він знає знав дуже багатьох публічних людей, він знав багатьох військових, він багато з ким переписувався, листувався. Він був ультрасом Карпат, їздив на змагання і мав купу знайомих десь в інших містах, про що я також не знала. Це такий ваш маленький брат. Так. Ми вже говорили з вами про вакцину емпатії, якою має стати ваша книжка, але досить часто герої, подвиги, вони перетворюються на стінгазету. Так? Тобто ми пам'ятаємо заради пам'ятати. Як нам потрібно правильно пам'ятати і правильно розповідати про наших героїв і про їхні подвиги, щоб це була розповідь не про трагедію, смерть, горе, хоча це теж, а про гідність, про вчинок, про захист? Я думаю, треба говорити щиро. Я думаю, треба розповідати історії. Ніхто не хоче читати біографію, ніхто не хоче читати сухі факти. Я думаю, що ми всі складаємося з маленьких деталей. Ми складаємося з історій про те, що ми любимо їсти,
хто наш друг, як ми з цим другом кудись пішли і робили якісь прибабацані речі, як ми себе проявили, коли потрапили в скруту. От такі речі потрібно розказувати. Вони формують, що для нас цінно, що для нас важливо, за що ми готові були побитися, за що ми готові були померти. Про це треба говорити, а не просто, тобто ми всі десь народились, десь вчились і десь працювали. Але насправді важливо не це, важливо, як ми це робили, якими ми були в цьому процесі. І якщо ми померли, то важливо, як ми прожили життя. А якщо ми померли за щось, то за що? Так я думаю. Дякую. Ви слово «надія» пишете дещо по-іншому, ніж всі інші українки та українці. Ви пишете «надія», маючи на увазі, що будь-яка надія – це про дію. Поясніть, що це? Що це за формула? Насправді, я цю формулу позичила в пана Олега Романчука. Героя проєкту «Планета людей». Так, я йому надзвичайно вдячна. Він зробив дуже вагомий внесок в книжку. В третій частині його допомога особливо видна. І надія – це про те, що сподівання має бути дієвим. Тобто недостатньо чогось сподіватись, потрібно діяти для того, щоб сподівання стало реальністю і принесло якийсь результат. Ми можемо вірити, ми можемо молитися, але нічого не робити, і це буде один результат. Ми можемо докладати зусиль і рухатися в певному напрямку, і це буде зовсім по-іншому. Тому ось це звідси, це про це. Дякую. Я маю ще запитання про любов. Ми вже поговорили про віру, про надію, тепер будемо говорити про любов і матір їхню Софію. Любов сильніша за смерть. І існує думка, що любов смертю не закінчується. Але як тоді тримати цей зв'язок із тими, кого вже немає фізично? Ні, не закінчується. По-перше, це спогади. Люди живуть в наших спогадах. Поки ми їх пам'ятаємо, поки ми їх згадуємо, поки ми робимо щось пов'язане з ними, вони живуть. Є ритуали плекання пам'яті. В кожного вони свої. Насправді вони в кожного свої. Піти до могили – це один з ритуалів. Це такий загально прийнятий ритуал плекання пам'яті. О 9 годині ранку зупинитися і на хвилину. Для мене 9 година ранку – це не про зупинитися і мовчати. Мені не дуже подобається назва «хвилина мовчання». Для мене це хвилина пам'яті або хвилина вдячності. Я в цю хвилину дякую братові і всім захисникам і захисницям і молюсь. І насправді ця хвилина – це також ритуал плекання пам'яті. І вона дуже важлива. Мені здається, що ця 1 хвилина в день, вона дуже важлива. Ритуал плекання пам'яті – це може бути в день народження людини, яка загинула. Зробити щось, щоб вона любила. Зробити щось, щоб вона хотіла. Незвичайне, а таке, як вона, яке би їй сподобалось. Згадати її, зібратися. Це може бути переглядати фотографії. Це написати якусь спільну історію. Давно, коли я була в Відні, я зробила такий ритуал плекання пам'яті. Я взяла браслет мого брата, який в мене був доволі довгий час. Я його носила, потім від мене зберігався. І я кинула його в Дунай з мосту. Тому що Дунай – це була єдина ріка, велика ріка, яку мій брат бачив. Він їздив в Будапешт, його остання мандрівка за кордон – це був Будапешт, і йому дуже сподобався Дунай.
Я кинула цей браслет, і я знала, що він би так хотів, що я йому подякувала в черговий раз. Тобто ці маленькі хвилини, коли ти зупиняєшся, коли ти згадуєш про людину, коли ти за щось дякуєш, коли ти кажеш їй, що ти її любиш, просто в якомусь повсякденному житті, але без болю, без самознецінення за те, що ти її не зупинив, чи не зберіг, чи ще щось, будь-що. Я думаю, що це якраз є дуже добре. Це добре, це лікує нас. Це в першу чергу лікує нас. І я думаю, що душу людини, яка пішла, воно це також тішить. Якось так. Ритуали пам'яті. Я запам'ятаю це словосполучення. Ритуали плекання пам'яті. Ритуали плекання пам'яті. У мене до вас ще таке запитання. А що ваш брат, на вашу думку, залишив глобально у світі і особисто у вас з того, що ніколи не пропаде? Особисто у мене він залишив багато любові, багато теплих спогадів і багато сили, тому що завдяки йому я сильна. Завдяки йому я знаю, що життя є дуже цінним і, на жаль, дуже коротким. І за той час, що я буду жити, я буду пам'ятати його, я буду плекати про нього пам'ять. Те саме стосується, я думаю, всіх родин полеглих. Загалом я би хотіла по можливості зробити щось таке, що допоможе сім'ям полеглих. Я би хотіла створити якийсь проект, не знаю поки що це буде, але від брата загалом в мене насправді дуже багато залишилося сили. Зубна нитка. І зубна нитка. І годинник. І годинник, який в мене, який зупинився в день, коли він загинув. Розкажіть про це більше. За день до того, як мій брат поїхав на схід, так співпало, склалися зорі, що в нас не було планів ні в нього, ні в мене. Хоча це була субота, в нього був єдиний вихідний, він мав зустрітись зі своєю дівчиною нареченою, а я мала якісь сімейні справи, але якось так вийшло, що нічого у нас не було, і ми весь день з ним провели вдвох. Я прийшла до нього в гості, ми замовили суші, ми сиділи на дивані, балакали про все на світі. Він мені розказував, показував свою нову плитоноску, розповідав якісь речі про своє військове життя дуже обмежено, тому що він був в розвідці, він цим дуже пишався, він дуже відповідально до цього ставився. І в якийсь момент в мене застрягло зернятко кунжуту в зубах від суші, і він дістав коробочку біло-блакитну і подарував мені зубну нитку. Він сказав, от тобі допоможи собі почистити зуб. І, в принципі, ось це для тебе зубна нитка. Я посміялася з того і сказала, ну що це за подарунок, ти таке сестрам дарує. Але ця зубна нитка в мене до сих пір зберігається. І ще зберігається його годинник. Він його носив дуже довго. Він його носив багато років, а потім буквально за декілька місяців до поїздки на схід він собі купив новий, а старий залишив вдома. І після його загибелі цей старий годинник зупинився, хоча він в ньому перед від'їздом замінив батарейки. Я його носила якийсь час, а потім в мене просто на руці тріснув ремінець і відпав з руки. І він в мене зараз зберігається. Така історія. Про маленькі речі. Які розповідають великі історії. Ми сьогодні здебільшого говоримо про книгу, через яку ви хочете достукатися до тих людей, які, можливо, уникають складних тем. Це «Сага Марсового поля». Але, напевно, не всі люди прочитають цю книгу, не до всіх вона потрапить до рук. Якби ви могли замінити книгу на одну фразу, якою б була ця фраза? Не бути байдужим. Не будь байдужим.
Ні до чого. Ця фраза універсальна, її можна застосувати і до кожного дня, і до людей, які навколо, і до оточення, і до повітря, яким ми дихаємо, і до тих людей, які втратили когось на війні. І до того, що нас чекає, тому що насправді ми не знаємо, що буде завтра. І якщо ти не байдужий, якщо ти відкриваєш очі, якщо ти хочеш бачити, якщо ти відкриваєш вуха і хочеш чути, то ти будеш йти, ти будеш знаходити свій шлях. Я так думаю. Не будьмо байдужими. Дуже дякую вам за цю розмову. З нами була Вероніка Карачевська. Неодмінно придбайте у видавництві Старого Лева книгу «Сага Марсового поля». Мене звуть Володимир Біглов.